Это нужно было сделать раньше. Так прокомментировал президент Украины свою инициативу начать процесс изменений 10 статьи Конституции страны о статусе автономной республики Крым. Речь идет о создании крымско-татарской автономии. Сегодня Петр Порошенко рассказал о механизме ее создания. Я впевнений, що ми це мали зробити для кримсько-татарського народу раніше. Всі боялися кримських татар, я можу сказати відверто, всі президенти і вся українська влада. Не тих боялися. Боятися взагалі не треба нікого. Треба більше довіряти кримсько-татарському народу. Форпосту українськості в Криму. І саме тому я прийняв рішення вийти з цією ініціативою. Після консультації з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемільовим і з головою Меджлісу, який, до речі, так налякав росіян, що вони його заборонили незаконно, Ріфатом Чубаровим. Модель буде так само, як і проходить по всім змінам до Конституції, які я збираюся підготовлювати. Це буде передача в Конституційну комісію, включення туди представників кримських татар, ретельне опрацювання, обговорення і підписання і передача до Верховної Ради.